того, коли що це було останнє. Яке мале файне, га? Йому не холодно лежить? Це ще лощичок іде? Лощичок іде? Не лежати хочеш? Замерзло. Це десь недавно родилось. Уже був. Не? Думав, що туди подивимося. А то лише родилося, лащі, воно буде файне, будеш вийти. Це лащі буде файне. Чи це кобилка? Коник. Коник, так? Так схудло трохи. Ну так схудло. Ну, може на той біг. Там є чорна. Ти у хальошах і так. То чорну лише з чорним порвати. А ці тут віддільно ці. Ну? Що перестрігнути? А? Є перелаз? Я би розбігся перестрігти. Іди, халёші, тут лежиш. Іди, сюди.
Це лошечка, певно, від рябчика. Це що від чорної кобили. А той, певно, від того, сиріяву. Ці такаті лошиці всі повиростають із тим чорним одягом. Попагуються, певне. І будуть так, як кінки. З ногами обраслими. Це молода була. Це зразу видно, що це від рябчика лошиця. Довго, велика. Для лоща захолодно. Холодно. Я би не відпускав цих малек. Це теж можна. Йдемо, ні? Можна.